Пане Євгене, ось вчора з'явилася інформація про те, що начебто Сергій Черватий сказав, що вигнали окупантів з Андріївки на Донеччині, але пізніше цю інформацію спростували і поточнили, що якщо виженуть окупантів з Андріївки, то це означатиме майбутнє звільнення так загалом Бахмуту. Тобто ми на крок будемо ближче до перемоги в Бахмуті. Якщо оцінювати наразі ситуацію, яка вона в Бахмуті? Вона складна, і я не думаю, що навіть якщо ми виганемо з Андріївки окупанта, буде сильно-сильно прям кидати позиції під Бахмутом ворогам. Так, стратегічно ми маємо перевагу зараз тим, що у нас висоти, те, що ми взяли нормальні рубежі і нормальні позиції на висоті і контролюємо периметр, і маємо змогу в деяких місцях адекватно підвозити і БК, і поповнення. При цьому ворог просто так не буде кидати позиції, яка б у них моральна складова не була. Тому зараз до перемоги там і поверненням фортеці Бахмут, на жаль, ще далеко. Тобто я розумію, що всі хочуть якомога швидше, але для нас це буде коштувати дуже-дуже багато життів наших захисників. Тому зараз, поки про просування ще далі мова не йде, зараз треба закріпитися на тих рубежах, де ми зараз знаходимося. І по чуть-чуть підтягувати свої резерви і давати окупанту таких гарних тумаків, щоб ще сильніше віджати і більше повернути собі території. Тому ворог зараз активізує в цьому бахмутському напрямку. А у них є також підвози боєкомплекту, є багато БПЛА, тобто літальних апаратів, які постійно контролюють повітря. І зараз у них ця перевага все ж таки посилюється. Тому що все-таки, я не знаю, там Китай не Китай, але мавіків у них стало набагато більше, ніж це було, наприклад, півроку тому. Постійно контролюють периметр і постійно завдають нам вогневі ураження з артилерії, виїжджають танки. Тому зараз ситуація там дуже складна і до звільнення Бахмута, на жаль, ще далеко. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, повідомляє наступне, що Збройні сили України успішно наступають на південному фланці довкола Бахмута. За її даними, жорсткі бої тривають в районі населених пунктів Кліщівка, Курдюмівка та Андріївка. А її пряма цитата: ворог чіпляється за кожен метр зайнятої землі, чинить потужний опір, застосовує резерви, разом з тим зазнає значних втрат. Ось про втрати ворога, вони великі? Не дуже великі. Ну, не можна порівняти з тими, які були, наприклад, коли вони штурмували Бахмут. В порівнянні з цим вони малі. Але це відносно. В порівнянні з тим, що ми маємо зараз, ворог втрачає дуже-дуже багато свого живого цього м'яса, непотребу і тому подібне. Тобто і зеків, і регулярних військ. Хоча, мені здається, там регулярних уже не залишилось, там чисто якісь полунедобитки. Але не все одно не це слід не щось оці. На подобі, знаєте, оці Шторм Z, ось ці угрупування. Там багато дешеве. Багато дешеве, багато регулярних військ у складах різних бригад і різних підрозділів. Тобто там дуже складно зрозуміти, з яким підрозділом ти стоїш, тому що вони час від часу міняються. Але хочу всім повідомити, що авіація, артилерія, танкові підрозділи у них працюють і досить гарно. Тобто з військової справи. Так, у них багато м'яса мобілізованого, яке толком не розуміє військові справи, так дали автомати, дивай, при цьому у них є артилерія, при цьому у них є БК, в них є засоби, і ці засоби регулярно використовуються по нам. Тобто хлопці сидять в окопах, і я от особисто зараз за наш батальйон, коли батальйон «Свобода» був під Азарянівкою, коли ми ще до Нового року тримали ці околиці, у нас основна складність була з тим, що мобілізовані ці зеки, саме з вагнерами ми стояли, вони давили саме кількістю і постійними живими штурмами. Зараз же вони давлять артилерією, давлять танками. Тобто іноді, щоб ви розуміли, на позицію, де знаходиться 10-15 військовослужбовців, може виїхати від 5 там, до 7 танків. І з цими танками треба якось боротися. І один танк в полі – це така страшна сила. Тобто ти пробуєш там з джавеліна, сенлава, але він може не під'їжджати на дистанцію. Він може відпрацьовувати навіть по прямій наводці там від 2,5 до 3 км, особливо коли в нього там панівна висота. Тому стратегічно важливо, як я і казав, було зайняти висоти
на околицях Бахмута, щоб не дати змогу ворогу закріплятися на цих позиціях і здалеку відстрелювати їх. Саме це зараз і роблять наші підрозділи. Пане Євгене, ось ви кажете, що є в наявності і танки, і інша техніка, інше важке озброєння. Як я розумію, якщо я правильно розумію, якщо ні, то поправте, то певно перекидають з якихось напрямків на бахмутський напрямок. Чи де вони її беруть, ту техніку, якщо ви її знищуєте? Вона знищується регулярно. Можна подивитись там, що останнім часом було знищено нашими аеророзвідниками та артилерією. Дуже багато танків було підбито і знищено. При цьому я не розумію, звідки вони підтягують і 62-ки, і 72-ки, і БМП у них працюють. Тобто, можливо, у них є якісь стратегічні запаси ще законсервовані, і вони їх до кінця не використали. Але, ну, на жаль, я зараз маю згоду звернутися до всіх українців. Друзі, до перемоги ще дуже далеко. Ви зніміть рожеві окуляри, будь ласка, допомагайте військовим, допомагайте волонтерам, медикам і тому подібне, тому що зараз війна в дуже активній фазі, і як ніколи нам потрібна та консолідація нації та єдність нації, яка була на початку війни, коли кожен, не задумуючись, допомагав ближньому, допомагав українцям. Зараз вона якось все менше і менше відчувається. Розумію, що пройшло там більше півтора року, всі втомились, при цьому в окопах війна не закінчується, і вона тут дуже активно переростає з захисних якихось дій до штурмових. А в штурмових діях ми втрачаємо своїх кращих побратимів, кращих друзів, кращих людей, які зараз виборюють для нас незалежність. Пане Євгене, дуже такі тяжкі слова для мене. Ви сказали про те, що відчувається, а як це саме відчувається у фінансовому плані чи в моральній підтримці зі сторони українців? Та й в фінансовому плані, якщо раніше, я не хотів би знову звертатися там, гроші клянчити. Воно, ми всі також втомилися, нам не по душі оце постійно дайте гроші, допоможіть. Майже всі, хто там добровільно пішов на війну, до цього працювали там в різних сферах, в IT-компанії і підприємці, і нормально заробляли, і більше 100 тисяч гривень. Але зараз ми не можемо навіть купити собі нормальні FPV-дрони, забезпечити себе там мавіками і тому подібне. Ми скидаємося, щоб відремонтувати автівки. Якщо раніше ми закривали збори по 200 там за тиждень, то зараз збір 200 тисяч закривається більше місяця. Тобто відчувається, що, ну, люди дійсно втомились, я їх ні в якому разі там не виню. У всіх зменшились зарплатня, тобто менше люди стали заробляти, багато бізнесів прогоріло, дуже багато переселенців з інших міст, які зараз наразі окуповані ворогом. При цьому все ж таки в деяких мирних цивільних містах багато тих же слугів народу, не саме партії, а саме суддів і тому подібне, роблять дуже страшні речі, на які просто ми не можемо дивитися, знаєте, без якоїсь злості або обіди. Тобто ти вроді би воюєш на передовій, ти допомагаєш країні, щоб вона стала сильною, єдиною, соборною, а в тиловій частині люди, які повинні допомагати максимально, там тендера по 2,5, по 3 мільйона виграють і вкидують там в забори покрасити або там щось відбудувати. Так, це важливо, але це не наразі. Наразі зараз допомагати військовим, наразі купити мавік, купити, я не знаю, автівку, допомогти з ремонтом. Оце наразі. Тому що якщо ми тут не витримаємо, ну, це ще все, що ви там красите, будуєте, воно все буде знищено. Тобто ви повинні розуміти, якщо не втримаємо ворога на сході або на півночі, на півдні, ворог прийде знову в Київ, прийде в Харків, прийде в Чернігів, і знову ваші всі бізнеси, всі ваші мрії можуть не збутись. І в руки візьме кожен. Євгене, підкажіть, будь ласка, де можна знайти, або ми ось повідомили нашим глядачам, якщо ви можете, будь ласка, це зробіть, реквізити, куди українці можуть скидати кошти, допомагати нашим Збройним силам України, зокрема вашому підрозділу? Наш підрозділ, у нас є Facebook-сторінки «Свобода армії», є просто загуглить батальйон «Свобода», всі реквізити про всі збори є там, я можу там продублювати, скинути. Тобто ми безумно не любимо, я думаю, всі це розуміють, там клянчити гроші, але це наразі дуже-дуже необхідно. Аеророзвідники нашого батальйону та взагалі нашої бригади, 4-ї бригади оперативного призначення, це гвардія наступ-рубіж, зараз дуже
влучно використовують всі літальні апарати, і ворог горить, техніка горить. Тобто всі, хто хочуть подивитися, як воно палає, воно красиво, ви можете зайти до нас на сторінки. Дуже багато цікавого матеріалу ми виставляємо саме там. Тому єднаємося, обов'язково переможемо. Питання навіть не чи переможемо, а обов'язково переможемо просто коли. І я дуже сподіваюся, що це станеться якомога швидше, але, на жаль, зараз це дуже складно. Дуже складно стояти проти ворога в меншій кількості. Так, вони морально слабкі, а ми і фізично сильні, і морально сильні, але нас просто менше. Дякую вам, пане Євгене, що бороните нашу країну, що тримаєте оборону ось в меншості, але тримаєте. Ще раз закликаю наших глядачів долучатися до збіру коштів «Батальйон Свобода», в пошуку «Вбиваєте», і, власне, ви побачите абсолютно уже далі всі дані. Євген Ропай, дуже вам дякую. Лейтенант, командир роти «Батальйону Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Рубіж. До зустрічі. Бережіть себе.